У лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. І мавка, і блуд, і вовкулака, а господарював там лісовик. Лісовик – це дух самого лісу, господар зеленого царства та хранитель його мешканців. Найчастіше описується як старий чоловік, зовні схожий на людину, але з буро-зеленою шкірою й очима, що світяться в темряві, мов у звірів. Густе волосся та борода переплетені гілками й мохом. Ходить босоніж із посохом в руках, одягнений у лахміття, іноді вкритий корою чи шкірою звіра, щоб захиститися від холоду. У деяких регіонах має химерну особливість – вивернуті п'яти, щоб слід від ходи збивав зі сліду небажаних гостей. Але в залежності від мети лісовик може і змінювати свою подобу. Вирости до височини дуба, коли прагне явити свою міць чи настрашити, чи зменшитися до розміру травинки, коли бажає залишитись непоміченим. Часом блукає лісом у подобі звіра – то вовком, то ведмедем, лисицею, совою чи навіть прудкою куницею. Основна роль лісовика як господаря – підтримувати порядок у своїх володіннях. Тому, залежно від того, чи ставляться до його дому належно та чи дотримуються законів лісу, він може як допомагати, так і карати. Тим людям, які ставляться до природи з пошаною й не шкодять, він допомагає. Може повернути пастухові загублену худобу, відвернути хижаків від збирачів ягід та грибів, чи показати правильну дорогу заблукалому мисливцю. А до тих, хто псує ліс чи порушує його тишу, рубає дерева без потреби, ловить тварин, смітить чи проявляє неповагу до природи, лісовик суворий. Може, часто в компанії свого товариша блуда, збити людину з вірної стежини, змусивши без кінця блукати. Може лякати страшними звуками, тінями й видіннями. В кінці кінців може переслідувати у подобі великого й грізного звіра, налякавши так, що порушники ще довго шукатимуть серце у п'ятках. Кажуть, що траплялось застати, як мавки водять танок, а лісовик лиш, присівши на пеньок, споглядає збоку. Для мешканців лісу лісовик як старший товариш, мудрий покровитель, певною мірою навіть батько. Він попереджає про небезпеку, доглядає за ними, оберігає. Зайвий раз не вмішується. Але може і провчити розбишак. Щоб вберегтись від гніву лісовика, можна було й його задобрити. Залишити під корнем старого дуба кусень, хліба або каші, чи яєчко. Перед тим, як ступити в його володіння, потрібно гарно привітатись. «Добрий день тобі, дядьку лісовий. Якщо ж таки накоїли недоброго, варто одразу вибачитись. Не гнівайся, дядьку лісовий. І не забувай, у лісі ти лише їсть. Шануй його красу і тишу, і буде тобі другом. А зневажиш – обернеться ворогом». Жив собі в одному селі чоловік. Роботящий був, руки золоті, а доля невдала. Як б не старався, а достатку не мав. Кажуть, виною тому були злидні, що завелись у хаті. Злидні – дрібні злі духи, що живуть по хатах і виїдають у людей добро. Часто описуються як дрібні, змарнілі, висхлі, брудні та голодні. Іноді схожі на худих дітлахів, іноді ж як зморщені, старі, з виразом вічного голоду чи смутку. Часто бліді, немов виснажені хворобою, лисі або з рідким скуйовдженим волоссям. Голос тонкий, писклявий, одягнуті в діряве ганчір'я або зовсім без одежі.
зазвичай крихітні, настільки, що й не розгледіти. Злидень рідко буває один, зазвичай їх ціла зграя. Як то кажуть, біда не приходить одна. Де заведуться злидні, там пропадає худоба, хліб переводиться, усяка робота не йде на лад. Все, до чого б вони не добрались, пропадає. Худоба їсть багато сіна, але все одно худне і хворіє. Борошно в діжці ніби є, але тісто не підходить. Хліб виходить гливким і несмачним. Молоко скисає за годину, горщики тріскаються самі по собі, одяг рветься на рівному місці. Прилипши до хати, злидні також приносять з собою постійні суперечки та хвороби. Зневажають та глузують з власника дому. Найчастіше активні вночі або коли нікого нема дома. Вдень зазвичай сидять у сховку, як миші, а як світ засинає, приступають до своїх брудних справ. В тиші можна почути, як вони шкребуться, дряпаються, нишпорять по хаті, іноді навіть розпізнати, як шепочуться, змовляючись на шкоду хазяїну оселі. Гніздяться злидні під столом, у коморі, на горищі, в горщиках, порожніх барильцях, за піччю, скрізь, де темно і тісно. Тому й повелося завжди накривати або перевертати посуд, аби злидень не оселився. Також полюбляють місця, де лежить старе сміття, павутиння чи лахміття. Кажуть, злидні часто оселяються там, де домовик ослаб або й зовсім покинув дім, де панує лайка, сварки, бруд. Злидні можуть прийти в хату, якщо проклинути когось бідою. Можуть причепитись, якщо людина підніме на роздоріжжі якусь річ, гроші, хустку, мішок. Разом з ними може й підібрати злидні попереднього власника. Часто оселяються у крадіїв. У народі кажуть, злодій собі злидня краде. Тобто злидня найпростіше отримати з річчю, в котрій він собі сховався. Але може і сам прийти, наприклад, якщо пил під ліжком чи павутиння в кутках. Надто вони люблять такі місця. У деяких повір'ях злиднів тісно пов'язують із лихом. Наче лихо ходить по світу, а за ним злидні, як цуцики, бо де лихо буває, там і злидні плодяться. Якщо злидні вже оселились в домі, то вигнати їх ой як непросто. Найчастіше згадується, що для того, щоб їх позбутись, потрібно їх перехитрити, виманити або переселити в іншу річ – табакерку, пляшку чи інші подібні речі – і винести з хати. У деяких регіонах господиня ввечері ставила біля печі горщик чи макітру з кришкою, клала всередину їжу та й читала промовку, після чого різко накривали посудину, замкнувши там злиднів. Потому виносили за межі двору, інколи на перехрестя або до смітника, або ж закопували чи кидали в старий колодязь, болото тощо. Також можна було використати стару сорочку, яку зав'язували у вузлик після того, як злидень попався. З інших способів вигнати злиднів – то окурити хату полином чи ялівцем. Говорити, що в хаті порожньо чи позичати останнє, також вважалось негожим і могло закликати злидня. Там, де домовик стоїть на сторожі, злидні не сунуться. Тож шануйтесь і бережіть свого домовика. Не дайте злидням до вас добратися. Хто посмів розірвати мавку? Ван Хельсінг? Геральт із Рівії? Брати Вінчестери? А ось і ні. Чугайстер – дух-охоронець Карпат, той, хто очищає гірські хащі від нечистих почвар. Дехто вважає, що первісний образ чугайстра ближчий до звіра, ніж до людини. Великий і дужий, порослий з ніг до голови чи то шерстю, чи то волоссям. Обличчя схоже до людського, хоч і дикувате.
очі блискучі, ніби у нічного звіра, кінцівки масивні. Від ходи залишаються глибокі сліди, мов від ведмедя. Голос глухий, печерний. Як сміється, то аж ліс шумить. Та й сміхом те важко назвати, скоріше дикий регіт. Хижий, позбавлений людської мови, неконтрольований. Мовиться, що ходить голим, але чи справді він без одежі, чи вона губиться під шаром густої шерсті, невідомо. Та й нечисть нищить зовсім не для захисту людей, а скоріш з інстинктів. Але й тоді людей ворогами він не вважав. Радше міг проявляти цікавість, як дикий звір до незнайомої істоти, що забрела у його володіння. Популярнішим ж є більш олюднений образ чугайстра, як лісового діда, захисника мандрівників, веселого, життєрадісного лісовика з блакитними очима, довгим густим волоссям та бородою, іноді в білій одежі. Говорить по-простому, як чоловік, лиш голос має грубий, товариський. Приходить до ватри пастухів, щоб погрітися, та й балакає з ними. Іноді грає на сопілці чи співає. І обожнює танцювати. Кажуть, як стріне людину, той одразу кличе її до танцю. Танок його настільки швидкий і пруткий, що далеко не кожен може поспіти за його ритмом. Хто слабий, не вдержиться, та й ледве живим залишиться, а сильному запропонує дружбу. Можливо, танок також слугує способом виявити мавку поміж людей, адже вона не витримує довго і зрештою зривається на свій спів. Попри різні уявлення про чугайстра, незмінним лишається те, що він могутній велетень із винятковою силою. У лісі немає істоти, ні то звіра, ні то духа, що могли б зрівнятись з його міццю, тож нечисті протистояти йому майже неможливо. Хоч трапитись під гарячу руку можуть різні духи, та найчастіше згадується його ворожнеча саме з мавками. Можливо, у нього якась статистика була, що від них найбільше шкоди, чи їх, може, забагацько в лісі розвелось, чи то люд їх найбільше боявся, чи просто особиста неприязнь. Мені невідомо. Як почує, як мавка сміється, зараз біжить туди. Та й так скоро, що й око не встежить. А як тільки наздожене, хапає і роздирає голіруч так, що однеї лишень вітер листя понесе. Існують легенди, наче чугайстер колись був чоловіком, котрого прокляли, чим і пояснюється його прихильність до людей і ворожість до нечистих. Наступного разу, смакуючи бануш, не забудь пригостити і чугайстра, адже сама його постать наганяє страх на мавок. Ті навіть часом плутають лісовика з чугайстром, коли той сердиться. А вирушаючи в Карпати, потренуйся в танцях, про всяк випадок. Кого з нас не лякали бабаєм в дитинстві? Так, усі знають, хто він такий і чим загрожує тим, хто не лягає спати вчасно. Але чи знали ви, що на противагу йому є і добрий дух? Дрімота або сонко – доброзичливий дух, що оберігає дітей від нічних жахіть та приносить солодкий сон. Персоніфікація сну, спокою та відновлення. Дехто вважає, що дрімота та сонко – це два аспекти однієї сутності – дрімко-сонько. А дехто ж стверджує, що це два різні духи, які завжди ходять нероздільно. Дрімота зазвичай приходить як літня, тиха і лагідна жінка, іноді як дівчина. Сонко ж є чоловічим втіленням духа – приємний, ніжний та спокійний, іноді підстаркуватий, з тихим, заколисуючим голосом. Часом у вбранні згадуються срібні деталі, як то срібна шапочка, наприклад, що підкреслює його спорідненість з місяцем і надає образу відлуння місячного сяйва. Рухи дрімоти тихі, м'які, неквапливі, наче не ходить, а ковзає повітрям.
Іноді зрадується, що має при собі макову головку, гілочку чи травинку, якими вона торкається повік дитини, даруючи їй сон. Та найчастіше носить на плечі торбинку з дрімульками, яку відкриває лише тоді, коли підходить до колиски. У сутінках дрімота разом із сонком бродить під вікнами і, натрапивши на неспокійну дитину, просочується крізь шпарини чи прослизає в двері. Але найчастіше її саме кличуть в колисковій. «Прийди, сонку, в колисоньку, приспи мою дитиноньку». Відгукнувшись на поклик, дрімота відвертає нічниць чи інших духів, що не дають заснути, сипле магічними дрімульками, поправляє ковдру, гладить по волоссю і заколисує. У більш дорослому варіанті дрімота не завжди в радість. Її не кличуть, а скоріше вона сама чіпляється і може зробити це зовсім невчасно. Кажуть, що дрімота ходить коло людей, а як ті до печі сядуть, коли втомлені, ступає на повіки, як легенька тінь, та й робиться чоловікові млосно. Іноді, коли мати не могла довго вколисати маля, то говорили про мовку щось на кшталт «Дрімото, дрімото, йди на дитину, а від мене геть». От і мені настав час дрімульок. Хороших снів. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти: а де будем ночувати? Де хатенька теплесенька, де дитина малесенька? Там ми будем ночувати, дитиночку колесати. Якщо вам так само, як і мені, подобається дізнаватись про усіляких загадкових істот, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, а посперечатись, доповнити чи виправити мене можна в коментарях. Тільки не забувайте про вічливість. І знайте, друзі, нам залишилось лише дотягнути до співу третіх півнів.